Атмосферний фронт, що перемістився з Західної Європи, приніс довгоочікуване послаблення спеки. Найближчої доби, 4 вересня, чекаємо подальше, що зниження температури повітря вночі по області до 10-15, в обласному центрі до 11-13 градусів. День повітря, температура повітря становитиме по області від 19 до 24, в обласному центрі 22-24 градуси. Пройдуть короткочасні дощі подекуди з грозами, при цьому буде помірний північно-західний вітер. Надалі, до кінця тижня, збережеться суха погода. Лише в день 6 та 8 вересня є ймовірність окремих короткочасних дощів. Температурний фон залишатиметься в межах кліматичної норми